Він створив власний музичний стиль, бо інші йому не підходили. Став живою легендою музики і зумів затягти у ліжко більше 5000 жінок. Людина перекоти поле – це Мік Джаггер. Хто б міг подумати, що цей шалений старий рокер міг би вибрати щось окрім музики? Та ви здивуєтеся, адже світ міг і не побачити легендарного Міка Джаггера, але отримати поганого економіста. Майкл Філіп Джаггер народився 26 липня 1943 року в графстві Кент. Батько – викладач, мати – організатор асоціації консерваторів. До економічного факультету Джаггера готували з дитинства. Економіст? Яка там економіка? Якщо очі горять, тіло рве у танок, голос не можна стримати від співу. Він полюбляв лише творчі предмети, а інше навчання геть не йшло. Але тільки на уроках співу Мік відкривається по-справжньому. Співає голосніше за всіх, старається з усіх сил, витягує кожну ноту. І так захоплюється, що випадково відкушує собі кінчик язика. Втім, його це тільки роз'ятрило ще більше. Тепер Джаггер впевнений, він буде жити тільки музикою. Батьки такого захоплення сина не забороняли, але і музикантом його не бачили. Та що Міку до того, ким його хто бачить? Він – музикант. Крапка. Мати ніколи не була щасливою від того, чим я займаюсь. Вона хотіла, щоб я нарешті знайшов своє місце в житті і став би кимось типу Муляра. Він збирав пластинки та продовжував співати. І одного разу випадкова невипадковість. Зустріч зі старим шкільним товаришем Кітом Річардсоном. Кіт непогано грає на гітарі, Мік непогано співає. Це ж знак, потрібно створювати гурт. Ця поновлена шкільна дружба, яка проживе більше 50 років, і народить легендарний гурт з назвою «Перекоти поле», більш усім відомий як «Rolling Stones». Втім, ця назва з'явилася не одразу. Спершу хлопці зібрали команду та назвалися «Little Boy Blue and the Blue Boys». Як тоді було модно, вони грали ритм блюз та рок-н-рол і навіть наслідували «Бітлз». Та з кожним виступом Джаггер розумів, яким має бути його гурт, яким має бути він. І вже у 1962-му у лондонському клубі «Меркюрі» перший виступить гурт «Rolling Stones». А у 63-му вони випустять перший сингл. Саме з цього моменту починається стрімкий зліт групи. Пісня за піснею, популярність хлопців росла. Віртуозні гітарні партії, ефектні концерти та епатажний голосистий соліст. А який же рокер без жінок? Його усі хотіли, а він навіть і не був проти. Кажуть, що після концерту він міг класти у ліжко кількох дівчат за ніч. Якщо зібрати усіх жінок Джаггера на святковий парад, то можна було б побачити представниць мало не з кожного куточку планети. В одному з інтерв'ю Джаггер зізнався, що кількість жінок, з якими він спав, не менше 5000. Іноді оргазм краще, ніж грати рок перед публікою. А іноді грати рок перед публікою краще оргазму. Після такої кількості жінок в Джаггера точно має бути багатий венеролог. Але окрім сексу та музики, Мік мав ще одну небезпечну пристрасть – наркотики. Секс, наркотики та рок-н-рол – це і є Мік Джаггер. Падіння в безодню наркотиків, алкоголю та безумства – це нормально лише до тих пір, поки твердо знаєш, як повернутися назад. Втім, безумство та наркотики ні на секунду не відволікали Джаггера від його головного наркотика – музики. Вони пишуть хіт за хітом. Рок-н-рол – це наркотик, так що ти повинен бути обережний з ним. Не потрібно займатися музикою весь час. Те ж саме буває в молодості. Тобі здається, що якщо ти не займався сексом день, то він буде прожитий дарма. Не дивлячись на безкінечний потік фанаток у ліжку, Джаггер якось примудрився одружитися. У 1971-му красуня нікарагуанка Б'янка де Матіас стала першою дружиною Міка. В тому ж році Б'янка народила Джаггеру донечку. Дружина перша, а от дитина далеко не перша. Ловелас Мік вже встиг нагуляти кількох. Очікувано, але через численні зради та гуляння шлюб прожив лише 7 років. А вже у 1990-му друге весілля Джаггера. Цього разу дружиною шаленого Міка стала модель Джері Холл. Але і цей шлюб не був ідеальний. Особисте життя Джаггера було як ураган. Але на диво воно аж ніяк не заважало йому писати хіти.
Неочікувано для всіх, на початку 2000-х Джаггер вирішив схаменутися. Тепер він за здоровий спосіб життя. Кидає наркотики, кидає пити та курити. Йому вже майже 60. Саме час переживати за своє здоров'я з таким-то образом життя. Я дорожу своїм добрим іменем і не хочу доживати старою розвалюхою. Ми все-таки ще зірки, хоч і статусом живої легенди. Всі думали, що тут легендарний Мік Джаггер, шалений рокер і невиправний ловелас закінчиться. Рішення покінчити із диявольським способом життя навіть надихнуло Міка. Він відкриває власну кінокомпанію, створює нову групу, продовжує писати музику. А на 60-річчя Міка Джаггера, як прощення за його минуле та похвала за його тверезість, королева Єлизавета ІІ нагороджує Джаггера статусом сер. Непогано для колишнього наркомана та дебошира, егеш? Його життя було неконтрольованим вихором. Він кохався з ким бажав і скільки бажав. Двічі одружився і має 7 дітей від різних жінок. Не дивлячись ні на що, цього божевільного досі люблять. Зараз Джаггеру давно за 70. Уже 10 років, як він таки зміг себе вгамувати, залишивши собі в житті певну лише секс та рок-н-рол. Ніяких наркотиків.